побачити. Літо пройшло, мабуть, добре. Ти так засмагла. Дякую, ти теж гарно виглядаєш. Ну що, на виставку? Так, до речі, давно не були. А я вирішила вести здоровий спосіб життя. Тепер їм тільки екологічно чисті продукти. Гарна ідея, підтримую тебе. Ну що, ходімо шукати корисну їжу. Ходімо. Макота, доброго дня. Доброго одразу дня. Здалеку вас помітила через те, що і запах, і колір дуже такий гарно насичений. Я взагалі дуже люблю твердий сир. Що можете порадити? Що у вас є цікаво? Бачу, у вас кілька видів. Ну, у нас все цікаво, дуже гарні сири, хорошого качества. Якщо ви смакуєте і любите сир, це ви попали по адресу. В нас сири твердих сортів. Їм нас на даний час ми представляємо 5 видів. От ми зараз продаємо. В нас є Гауда, Едам, Голландія. І мисливський. Якщо я люблю ніжні сири, що ви мені підкажете? Дивіться, в нас на такий смак є едам. Дуже гарний сир. Він йде ніжної консистенції. Во-первых, сам по консистенції він м'ягенький, ніжний. І дуже ніжний на смак. А в яких умовах його виготовляють? І де взагалі виготовляють цей сир? Ну, дивіться, це сири робиться в Хмельницькій області. Це Старокостянтинівський молокозавод. От. Ці сири всі виготовляються на голландському обрудненні. Це обрудення завезено було ще 4 роки назад на наш завод. Ну, от, з тої пори ми якби стараємося підтримувати качество, іменно робиться по технологіям голландським, от, і на їхньому ж обрудуванні. Сири твердих сортів – це сири, які їсть вся Європа. Це сир робиться в парафіні, він вистаюється, півроку вистаюється в парафіні. Сир дихає, постійно дихає. В ньому практично влаги, як такої, не остається. Остається тільки сирна маса і кислоти остаються. Дуже гарно качить сир, дуже гарно сохраняється сир. До місяця можна його поставити в холодильничок, йому нічого не буде. Він не всихається, не плесніває, нічого. Так як він вже вистоявся півроку, надихався вже от сам. За що цього він дуже гарно сохраняється. Це дуже важливо. Тобто, якщо він зберігається довго, це означає, що це справжній сир натуральний, так? Так, звісно. Добре, це для нас, для мене буде такою ознакою. Хочемо зібратися з друзями, ввечері посидіти і просто для нарізочки. Який сир запропонуєте? Ну, скажімо так, для того, щоб, можливо, якось разнообразити свій стол, там, зробити якийсь більш ярким, є для цього у нас сир мисливський. Це сир, який йде з наповнителями всевозможними, там йде около 10 інгредієнтів. Ага. Паприка, перець червоний. Ви так апетитно розказуєте, давайте, може, я спробую цей мисливський. Давайте, ми мисливський, щоб спробуємо. Дуже цікаво мені цей свіжий аромат, який ви говорите, і смак. Так. Справді, дуже смачно. І от що, мабуть, цікаво дуже багатьом і покупцям, і нашим глядачам, от скільки коштує такий сир? Через те, що він дуже смачний, і здається, що, мабуть, ціна все-таки в нього висока. Ну, дивіться, якраз на нашому случаї це йде на оборот. Скажімо так, приблизно десь ціна в магазині сирів Президент, десь гривень, около 150-170 гривень за кілограм коштує такого сира. Наш сир в магазинах коштує приблизно 80-90 гривень, це в магазині, коштує вже на прилавки. Скажіть, будь ласка, у яких магазинах Вінниці вас можна знайти? Саме більше, саме лучшими представлені – це наша мережа Грош і Корони. На даний час якраз ще й проходить акція по цим сирам в мережі Грош, це на 600-ліття і на Чехова. І на даний час цей сир коштує там 69 гривень всього лиш. Тобто можна схопити ще такий дуже вигідна ціна. До 10-го числа там буде хороша акція, дуже хороші ціни. Можна там сюди і скуштувати так само, і заодно можна буде по хорошій ціні там купити цей сир. До речі, якщо до обіду чи вечері залишається ще довго часу, а їсти вже хочеться, можна перекусити сиром. Він легко втамовує голод і вам ще довго не захочеться їсти. Здравствуйте. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ваш хліб називається живим? Ну, наш хліб випікається без дріжджів за старовинним рецептом. У нас весь асортимент, який наша компанія виготовляє, весь асортимент виготовляється за старовинним рецептом виключно натуральним шляхом. Без додавання будь-яких інших домішок, які, можливо, можуть додаватися в хліб в інших випадках. Ви кажете, що у вас хліб без додавання будь-яких там консервантів, навіть без дріжджів. Як, з чим він тоді? Хліб
випікається і випікався раніше на заквасках. Закваски ці можна робити, є багато способів, як зробити закваску. У нас закваски робляться на основі пророщених злаків. Тобто пророщеного або пшениці, або жита для житніх заквасок. Це складний процес. Виготовлення закваски – процес, щоб вона визріла десь близько 3 діб перед тим, як далі йде ця закваска в виробництво. Так як і виготовлення самого хліба – також процес набагато складніший. Якщо звичайного хліба з додавленням дріжджів партія виготовляється протягом десь 2 годин, 2-3 годин, то в нас цей процес займає 8-12 годин. Ціль нашої компанії була в тому, щоб створити продукт, який буде дійсно справжній, дійсно 100% натуральний і дійсно корисний, в якому і він, ще, що немало важливо, буде доступним, ну, в доступному ціновому діапазоні для споживача. Хліб на заквасці, він має якісь корисні саме властивості, окрім того, що в них немає хімікатів, чи є щось корисне? Наш хліб не додає додаткового навантаження в плані домішок. Наш хліб також є дуже багато асортименту, який для, от якщо брати з висівками, він дуже хороший для травлення. Житній хліб також 100% житній, він корисний для організму своїми. Там є широкий спектр різних амінокислот, які сприяють здоров'ю і взагалі дуже корисні для організму. У нас є традиційний пшеничний, це хліб з пшеничного борошна, який випікається традиційно, традиційним способом, традиційним мається на увазі, традиційним без додавання всякого, що до два ста, як його випікали і раніше, ще за часів навіть Київської Русі і дотепер. Це чисто з пшеничного борошна, це житній хлібчик, про який я вже розповідав, який 100% житнього борошна. Є в нас 3 позиції в асортименті, є з висівками, є висівковий чисто висівковий, є висівковий з кропом, є висівковий з цибулькою. Є пшеничний білий також з цибулькою. В нас позиція є в нас житньопшеничний, є також житньопшеничний з маком та ізюмом. Він іде більше як до солодкого, ну він і якраз для тих, хто не полюбляє аж дуже солодке таке, а такий десертний хлібчик дуже-дуже смачний. Для тих, хто полюбляє солодке, в нас є ексклюзивна солодка бездріжджова випічка, це от є такий хлібчик, от він на новій позиції на домашніх яйцях, є позиції здобний звичайний хлібчик, є позиції житньопшеничний з маком та ізюмом, дуже смачний хлібчик, який користується попитом. Ви мене заінтригували от саме солодкою випічкою без дріжджів, хочу скуштувати. Це ось? Ні, це ось є. Ось. А це ж з цибулею? Ні, це з ізюмом, з родзинками. Досить смачний. Він такий не дуже солодкий, але смачний. З варенням вдома, з чаєм. Дуже хорошо, з молочком, так. Да. А от житній, особливо з салком, дуже смакує. Де можна знайти ваш хліб і як відрізнити його на полицях серед сотень і інших? Наш хліб, у нас є 2 фірмових магазини. Один магазин знаходиться на ринку Вишенька. Один магазин це знаходиться на ринку Урожай. Плюс у нас, якщо беремо місто Вінниця, у нас близько більше 100 магазинів по місту Вінниця. Нашу продукцію можна завжди, у нас така патріотична жовто-блакитна етикетка. І є логотип «Живий хліб України». От він такий на буклетах теж, його можна відрізнити. Наша продукція от завжди йде от в такі упаковці. Бачу, у вас на полицях поряд з хлібом ще є крупи. Яке відношення вони мають до хліба? Це в нас ще ми нове направлення зараз розвиваємо, так як також ми розширюємо асортимент. Є така торгова марка «Смачно та корисно» наша, які є також дуже гарна упаковка. І є крупи, які ми також слідкуємо за якістю цього продукту. Заключаємо
договори з тими постачальниками, з тими виробниками, ми фасуємо крупи. Ми заключаємо договори з тими поставщиками, в яких дійсно є якісний, гарний продукт, і ми його реалізуємо на ринку також в Вінниці і зараз вже і інших областей вже виходимо на інші регіони. Я помітила, що немає сміття. От навіть на такій відстані я можу бачити, що вона чистенька, так? Зазвичай ми відслідковуємо, де це походження цього продукту. Це немало важливо. Інше, тоді вже якість, яка є саме цієї крупи, вже, яку ми закупляємо. От. І тому по цим ключовим таким аспектам ми відбираємо, щоб продукт, теж якісний продукт, попадав по доступній ціні до споживача Вінницького і інших регіонів. Доброго дня. Яка краса. Я, як кожна дівчина, не могла пройти мимо такого. Якась нова косметика бачу, не чула про неї раніше. Розкажіть, будь ласка. Турецька фармацевтична компанія. На Україні 3 роки. Так, в 120 країнах світу. Продукція вся, дійсно, високої якості. Все сертифіковано. Сертифікат має компанія міжнародний GMP, який має не кожна компанія. Також має наші українські сертифікати, які видані Міністерством охорони здоров'я України. Так що можете не переживати, вся продукція в нас дійсно гіпоалергенна. Дитячу серію діткам можна з народження. Бачу, у вас є шампуні. Скажіть, а серед них є з натуральними складниками? Трав'яна шампунь. Без парабенів, без силіконів, без красителів. Йде повністю прозора. Одну капельку буквально. Ось такий яєчний. І шампунь, і масочка. Дуже хорошо брати в комплексі. По-перше, шампунь вітамінізований, містить також багато каротину. Укріпляє хорошо корні волосся, придає об'єм, придає блеск. Масочка доповнює його і також виконує такі ж самі функції. Бачу, у вас є BB-крем, він зараз дуже популярний. Розкажіть про нього. BB-крем від нашої компанії є у нас двох видів – BB і BB+. BB – це для більш молодої шкіри, BB+ – це вже для більш зрілої. Він йде з омолажею, містить галурінову кислоту і розлажує зморшки. Крема мають два відтінки – світлий і темний. По об'єму 50 мг, якби вигодно, економічно. І по якості він навіть заміняє звичайний крем. Коли ви користуєтесь BB, не потрібно користуватись обичним кремом. Можете його нанести і ви одразу побачите ефект. Буде як питательний крем і як тональний одночасно. Не забиває пори, кожа дихає. Плюс він ще має фактор защити – SPF 15, а такий SPF 25. Для постійних клієнтів у нас діє гнучка система скидок. Також можна стати консультантом нашої компанії і отримати максимальну скидку, плюс багато подарунків від компанії. Максимальна скидка в нас 33%. Де у Вінниці можна знайти продукцію вашої фармацевтичної компанії? В Вінниці ми знаходимося в торговий центр «Жовтий», цокольний етаж, в районі центрального базару. Бачите, гарно скупилась, вдалося серед великого асортименту товарів знайти корисну їжу і смачненьку. Так, я дуже задоволена. І виставка в експоцентрі, як завжди, мене не розчарувала.